Ну що, самий крутий, один з самих крутих OBD2 адаптерів. Це V-Link RNC+, BLE плюс Bluetooth версія, апгрейджений та ще й апгрейджуємий, скажімо так, оновлюємий. Та ще й з додатковими розширеними протоколами, наприклад, General Motors, чи протоколи для роботи з ForScan, з Фордами, Лінкольнами і тощо. І, звісно, зі стандартними протоколами та розширеним набіром команд AT, якщо ви розумієте, про що я кажу. Тож, не дешевий адаптер, але найкрутіший на каналі Технозон Україна і Мамкін Автоексперт. Поїхали. Не дешевий, до речі, відразу кажу, що він працює з форсканами, з Вітулом, і з бімер-кодом, і посилання на нього у опису під цим відео, ми відразу його рекомендуємо. А от чому він найліпший, будемо розбирати далі у цьому огляді. Авто, смартфон, ноутбук. Я радий, як не знаю хто. Знаєте чому? От покажи, будь ласка. Бо я собі налаштував, що на бездротовому Android Auto в мене працює оця панель перемикання. А знаєте, завдяки чому? Я зараз перепрошиваю автівку, от я вам відразу показую, давайте. Це в мене Лінкольн. Його перепрошити – це та ще, скажімо так, фігня. От бачите, тут журнал, якщо подивитись, щитування блоку, запис читання даних. Я можу керувати тут через форскан повністю без дротового під'єднання. І все це завдяки... Давай я зараз покажу хлопцям. І це все завдяки ось такому OBD2 сканеру. Це один з найліпших, стабільних і крутих сканерів. Це V-Link RNC+. BLE плюс Bluetooth. І давайте так, тут в нас є підтримка усіх 5 OBD2 протоколів, додаткова підтримка SVCAN – це General Motors, і додаткова підтримка MSCAN – це Ford. Саме цікаво, що в ньому збільшений буфер, ви можете через нього програмувати, збільшена швидкість. Це ми зараз перейдемо ще, подивимось, як це працює, що заявляють, і я вам розповім, що саме працює у цьому, що саме нового у цьому адаптері. Він не дешевий, але він найліпший, один з найліпших. Я на ньому програмував Volvo через Vitul, я на ньому програмую через ForScan свій Лінкольн. Він має доступ до таких екзотичних протоколів прикольних. При тому, що на ньому працює, тут давай покажи, на ньому працює мультипоінт. Він зараз був під'єднаний до лептопа. Він під'єднується без додаткових, от бачите, якщо ми у журнал підемо, без додаткових якихось як це назвати? Перепідв'язувань, так, мабуть. І ось, бачите, він під'єднався Lincoln MKX Nautilus, є багатоканальне підключення, і тут він считав усі мої блоки, можна перевірити по всіх блоках, бачите, калібровки, перевірити пробіг, якщо є у блоку, він дістане. При тому, що не тільки форсканом єдиним він живе. Будь-який, давайте помилочки хочу подивитись. Так, мені тут потрібно буде перепрошити, мені потрібно скинути, бо я тільки його перепрошив. Я можу скидати помилочки. Давайте скинемо помилочки. Так, пішло скидання. Я перепрошував собі Android Auto і панель, для того, щоб бездротовий нормально працював. Так, тепер вимкніть запалювання. Знову увімкніть. Увімкнули, окей. І можемо передивитись помилочки. Все, пропали мої помилки по API-модулю, який я тільки перепрошив. Це єдине, що мене дратувало. Тобто в мене автівка повністю зараз в ідеальному стані. І це ще не все. В ньому є сумісність практично з усіма додатками. Давайте, який там, CarScan Pro, давайте, під'єднатися. Він під'єднується, пішло відпрацьовувати, ось, будь ласка. Там не видно індикацію? Так, пішла індикація, пішов обмін даними. Так, підключено. Зараз він під'єднується до ЕБУ. Так, підключено усе, ми можемо зчитати помилки. Давайте усе зчитаємо. Все, API пройшло, можу відміняти. А тут саме в нас не огляд цього додатку. До речі, знаєте, що я роблю собі іноді? Я під'єдную CarScan, бачите, на Android Auto. Він зараз під'єднаний, я можу час розгону заміряти, можу панель приборів собі конфігурувати. Бачите, тут охолоджуюча рідина зараз 93%.
І це ще не все. Він може бути на постійно увімкнений. В ньому є енергозберігаючий режим, є автоматичні режими. Але давайте зараз, ми знаєте що, підемо, я увімкну свій комп'ютер, покажу вам, де він продається і що заявляє нам виробник, і розповім, чому ж він найліпший. Це буде набагато ліпше, ніж зараз ми будемо оглядати усі аспекти. Тож, підписуємось, натискаємо дзвоник, у опису під цим відео посилання на цей адаптер, а ми пішли з вами обговоримо його. Ну що, побачили? Це мій приклад роботи з автівкою. А оце в нас, будь ласка, сторінка продавця. Тут дві версії. Саме апгрейд, оця сама версія. Бо якщо ви підете дешевше візьмете, то там буде інша, без функції апгрейд, і вона трохи інша. Нам потрібна саме оця з розширеними надписами. Коштує вона не дешево, відразу кажу, бо ви можете піти і подивитись і спробувати там знайти, ви щось знайдете. Є V-Link RMC, а є V-Link RMC+, і там вже пішло там така сама ціна. Тож, посилання, так повторюю, в опису під цим відео. Тут є порівняння навіть, який там Bluetooth, які можливості. Відразу вони кажуть, що воно підтримує Torque Lite, Beamer Code. До речі, він визнаний є один з найліпших для роботи з Beamer Code, з BMW. Тут написано ForScan Lite, але він підтримує і ForScan повноцінний, як ви вже бачили. OBD Fusion. Тут не написали про Car Scanner Pro, який просто крутелезний в мене є, я використовую, він також підтримується повністю. Тут не пишуть про Multipoint Connect, який я, в принципі, тестував, і він також працює на різні пристрої, він під'єднується. Багато різноманітних OBD2 стандартів і розширених протоколів. І тут можна було б там сказати, ну, дивіться, є різновиди J1850, SIAD, і PWM, і VPW, і ISO 9141. Це стандартні 5 протоколів, а є розширені протоколи, це SIAD J1939 CAN прямий, є ISO 19898, оце прямий, той простий CAN. Є GM-LAN для General Motors, MS-CAN for Ford для Форда, і тут багато усього розписали, в принципі. А я собі виписав навіть переваги окремі. Зараз давайте поставимо картинку. І, до речі, тут навіть інструкції по оновленню, і чого тут тільки нема. І по апгрейду. Давайте я залишу цю картинку. Я виписав для себе... отак от хай буде. Будете читати. Я виписав для себе його переваги. Давайте так. Я вам основні хайлайти скажу. Я собі робив нотатки. Дата-буфер піднятий до 2 кілобайтів. Це дуже важливо, і швидкість передачі піднято до 230 кілобайт. Це означає, що в старих дешевих чипах буфер пам'яті він такий мізерний, і за цього при читанні великих конфігураційних файлів пакети переповнюють пам'ять, вони просто десь загублюються, і процес переривається з помилкою. Таке часто буває на дешевих синіх EML-ках. А тут саме збільшення цього буферу до 2 кілобайт, воно гарантує стабільну і швидку віддачу, передачу дуже важких масивів даних, фактично без лагів. Це критично важно, коли ви працюєте зі сложними електронними блоками, наприклад, там BCM, BCM модулі, приборна панель, модулі Sync, де обрив зв'язку може положити навіть блоки. Буває і таке. Потім воно підтримує усі стандарти ELM 327, ELM 329 і навіть OBD-Link Adapter Software. Це, по суті, розширений набір команд, а простим язиком воно дозволяє йому прикидатися більш коштовним пристроєм і відкривати, простими словами, відкривати додаткові команди і сервісні режими. І, звісно ж, дозволяє працювати, наприклад, з тим самим ForScan, Car Scanner Pro і Beamer Code. А, до речі, ще відкриває набір сервісних функцій. Наприклад, я можу робити адаптування коробок, я можу у Lincoln, принаймні, можу перепрограмувати блоки і інше, але для глибинного програмування я не раджу використовувати такі адаптери, лише дротове з'єднання. Автоматичне засинання з просинанням, скажімо так, з пробудженням – це дуже класна річ. Так, що я собі ще виписував? Додаткові протоколи. Слухайте, це дуже прикольна тема. Справа в тому, що він, якщо ви супер-супер якийсь там майстер, який займається програмуванням автівок, електронщик чи автоелектрик, він підтримує розширені AT-команди, і ви, по суті, у CAN-шину можете посилати прямі хекс-повідомлення. 16-бітні прямі команди. Це дуже відмінна функція.
для тих, хто пише скрипти, наприклад, може писати скрипти на Python, програмування для автоматизації, там, наприклад, точечного там, опросу датчиків, управління реле і інші функції. Це вже суто такі настільки професійні функції, але він це може. Тепер далі. Величина запросу в нас 48 байт. Стандартний чип за один такт може опрацювати дешевий чип 8 байт. Лише 8, а розширення ліміту до 48 байт дозволяє за один раз вичитати великі ідентифікатори, наприклад, він-коди, номера калібровок, там великі фрагменти конфігураційних блоків, і це у рази прискорює скорость сканування, наприклад. Та не тільки сканування, повне читання усіх блоків. Знаєте, скільки на дешевому там блочку синьому займає? А тут десь приблизно під хвилину я на Лінкольні з усіма його розширеними блоками сканую повністю з пошуком пробігів і всього іншого. Ну і, звісно, підтримка там цього апдейту просто робить його незамінним. Що вони тут ще пишуть? Ну, давайте подивимось там велінкери, OEM, AT, ну, от вони, ATST команд, GMLAN, MSSV-CAN, скидання. Ну, про сервісні функції вони не пишуть, але у багато різних автівках ви сервісні функції, наприклад, у Car Scanner Pro відкриваються багато сервісних функцій на різні автівки. Я вам скажу, я і на Audi там перепрограмування робив, тому я дуже раджу саме оцей адаптер V-Gate, від V-Gate V-Linker MC+, BLE плюс Bluetooth. Дуже крутелезна версія. Рекомендую. Посилання в опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна і Мамкін Автоексперт. На все добре.